поїдьмо зі мною до Іспанії. До Іспанії? 10 днів, уже все оплачене. Ненадовго втечеш із міста. Чекай, просто подумай про це. Чого ти всміхаєшся? Є хороші новини щодо мандрівки. Ти здуріла, якщо думаєш, що я сяду в цю штуку, коли ти за кермом. Я не вмію водити. Це жах якийсь. Ти скажеш, яка мета цієї подорожі? Я намагаюся знайти свою маму. Вона з Іспанії. За останні 2 роки я провела пошуки і склала список із 10 кандидаток. Ті-ті-ті-ті-ті-ті, нам туди. У вас часом немає доньки? Я часто переїжджала. 12 різних місць за 18 років. Просто мені набридли питання без відповіді. Що з нею сталося? Яка моя родина? Це все, що від неї лишилося. У мене краща ідея. Глянь на мамин підпис. Марія Остілерос. А може Марія Остілерос? І я щойно знайшов адресу. Я померла і потрапила на Венеру. Ти точно не з цього світу. Побачення на Венері.